таку красу, насправді, яка зробила такий фантастичний, таку фантастичну подорож, насправді, жалко навіть відпускати в небо. Але є велике сподівання, да, моє і не тільки моє, що цей прапор опиниться в руках саме наших громадян. Не окупанта, а саме наших громадян. І вони зможуть його зберегти. Зможуть зберегти для нащадків наших. Для того, щоб цей прапор висів в музеї деокупації. Це моя велика, найвеличезніша така мрія, знаєте. Величезну радість, що мої друзі Кремли довірили мені розділити з ними відправку цієї листівки в їх рідний дім. А відчуваю їхній біль, бо попри посмішки, попри все, вони дуже сумують за родинами, а деякі з них не бачили своїх рідних, своїх батьків. І це справді боляче. Я не можу собі уявити, що я отак от поїду зі свого дому і не зможу повернутися. Тому іноді до сліз. Але дуже хочеться їх підтримати, тому що таких прекрасних, щирих людей я не знала за своє життя, і український Крим має їх обличчя.